У нашій громаді тиша, але сповіщення про тривогу у вигляді сирени ми чуємо щодня. Тож ми вирішили дізнатися, як наші жителі громади реагують. Зразу так все піднімається, а потім сама себе заспокоює, що все буде добре. Знаходжу в квартирі безпечні місця і сиджу там. Страшнувато трошки, але більш-менш спокійно. У сховищі ховаєтесь? Не завжди. Під час сирени реагуємо адекватно. Якщо ми знаходимося з працівниками, всі йдуть в найближче укриття. А коли ви вдома? Коли ми вдома, також де ми знаходимося. Якщо ми вдома, ми біжимо в найближче наше укриття. Працює повітряна тривога. Радіолокаційні підрозділи повітряних сил ЗСУ виявляють потенційну повітряну загрозу. Як швидко ми отримуємо сигнал тривоги? Між фіксацією літака або ракети та запуском сирени лічені хвилини або й менше хвилини. Звук сирени говорить про те, що на регіон або летить ворожа авіація, що може скинути ракети, або на нього вже випущені бомба або ракета. Чи завжди спрацьовує сирена? Повітряні сили бачать не всі повітряні загрози. Виявити всі загрози неможливо. Якщо у вашому місті стався приліт, а сирена не спрацювала, це означає, що повітряні сили не виявили загрозу. Якщо сирена спрацювала після прильоту, це означає, що повітряні сили не виявили загрозу, що вже прилетіла. Проте повідомляють про можливу наступну ракету чи літак. У Фейсбуці, Телеграмі та Вайбері розміщується інформація про сигнал тривоги. Сповіщають на державному, обласному, районному рівнях громади та сіл. Звісно, сирени лунають по всіх територіях. Також спеціально створений додаток оповіщення. Тож ми вирішили дізнатися, як надходить звуковий сигнал у наше селище, і поспілкувалися з відповідальною людиною. Мені телефонує людина, яка контролює це питання, і ми вмикаємо сирену. Поначалу ховалися, а тепер більш спокійніше відносимося. Страшно. Чуємо сирену, хорошо, що сповіщають нас, ми, де б ми не були, ми її чуємо, серце калатає, але трошечки вже привикли ми. Якось іду, сирена працює, вже почала працювати, я бігом втекла під відкриття, бо я в домі близько живу, в сьомому, в хату вскочила і все. Спокійно реагуємо. Ховаєтеся в сховище? Ну, коли як, да. Вже спокійно, то що вже привикли до неї. Ховаєтесь у сховищі? Ні. Знаю, що про мене турбується, і я повинна також сама потурбуватися про себе, бігти в укриття або в погріб. Моторожно, непривично, але ж приходиться трошки як-то реагувати. Була, заходимо в поміщення, недалеко розташоване, де блочне здорове прикриття бетонне. Спускаємось в підвал, спокійно, оперативно. Я знаю, що під час звуку сирени треба обов'язково пройти в укриття, в безпечне місце, і тому кожного разу так і реагую. З собою маю необхідні речі, речі першої допомоги і документи, які засвідчують особу, і самі необхідні документи. І спускаюся обов'язково відразу в укриття. Спочатку було мені трішечки тривожно, особливо коли чоловік йшов на нічне чергування, я залишалася вдома сама з дітьми, то було тривожно. Зараз трішечки вже зрозуміла, що це не завжди стосується саме нашої території, то вже трішки спокійніше, і ми підготували місце, на випадок якого ми зможемо там заховатися. Перші рази було дуже страшно, і всередині все трусилося, і ти не знав, як діяти. Потім ми з родиною активізувалися, почали засікати час, за скільки ми спускаємося в підвал, за скільки піднімаємось, все це. То вже зараз доведено все до автоматизму. Але найсумніше те, що зараз маленька внучка в мене є, їй 2 рочки, і при слові тривога вона одіває шапочку, взуває чобітки, бере свою ляльку, бере лялькину сосочку і стоїть коло дверей. І вона збирається найперше. Не дуже хотілося, щоб наші діти, такі маленькі, знали, що таке сирена. Це дуже важко. Не нехтуйте правилами безпеки, адже загроза може виникнути будь-якої миті. Бережіть себе!